Складна ніч для Черкащини із численними ворожими атаками. Більшість з них наші оборонці відбили. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Таборець. За попередньою інформацією, загалом знищено 14 БПЛА противника. Однак маємо кілька влучань, а також наслідки через падіння уламків. Зокрема, в обласному центрі двоє людей травмовані, їм надана необхідна допомога. Також пошкоджено кілька будинків і об'єктів приватного бізнесу, було займання сухої рослинності. На Уманщині пошкоджено інфраструктурний об'єкт, а в Черкаському районі через падіння уламків загорілась лісова підстилка. Пожежу ліквідували. Профільні служби працюють, остаточні збитки будуть відомі згодом. Правоохоронці фіксують чергові злочини російських терористів.